Аншлаг «Дю Солей». Легендарний канадський цирк приїхав в Україну. У ці хвилини у столичному палаці спорту трупа представляє льодове шоу «Крістал». Тож, чим дивуватиме всесвітньо відомий цирк, розкаже Даніл Снісар. Трупа цирку «Дю Солей» дісталася Києва напередодні ввечері, а вже зранку акробатичні трюки та елементи фігурного катання артисти відточують на ковзанці. Адже більшість акторів – непрофесійні фігуристи. Попервах було надзвичайно складно, тому що я жонглер. І до цього жодного разу на ковзани не ставав. А тут мені кажуть, що я маю рухатися на них та ще й жонглювати. У мене пішло 4 місяці, щоб зрештою впевнено почуватися на льоду. Це дуже цікавий досвід. Поєднання фігурного катання з акробатикою – головна цікавинка дійства «Крістал», кажуть артисти. У програмі чимало елементів, які каскадери виконують у повітрі. Ми вилітаємо метрів під 8, приземляємо на сходовий мат. Мат важить около 120 кілограмів, тому хлопці не дуже мобільні з ним. Тому нам треба виконувати максимально ідеальний наш трюк в одну точку, тому що трохи далі, трохи ближче – це можуть бути проблеми. Але ми виконуємо всі трюки на тренуваннях зі страховкою. В шоу ми працюємо без страховки. Крістал – ім'я головної героїні вистави. Вона, тінейджерка, почувається розгубленою. Усе починається з того, що дівчина вирішує втекти від усіх, усамітнитися. Біжить через замерзле озеро, аж раптом крига під нею провалюється. І вона потрапляє у свій уявний світ. Там зустрінеться з альтер-его. Це історія про відкриття власної сутності. Над дійством «Крістал» працюють більше як 100 людей. Іноді на ковзанці одночасно перебувають кілька десятків циркачів. Координують усіх фахівці з залаштунків за допомогою високотехнологічного обладнання. Ці діоди вшиті у костюм непомітні глядачеві. Камери, розташовані над майданчиком, фіксують світло від діодів. І це дозволяє нам у режимі реального часу знати, де саме на ковзанці перебуває конкретний артист. У Києві «Дю Солей» до 16 лютого, потім гастролі у Великій Британії. На сьогоднішній показ квитки були повністю розпродані. Щоб дійство «Крістал» побачили всі охочі, організатори збільшили кількість вистав. Усього в столичному палаці спорту відбудеться 8 льодових шоу. Даніл Снісар, Василь Мановщиков, подробиці телеканал «Інтер».